У цьому році у місті нарахували 4503 безпритульні собаки. У порівнянні з минулим роком 4899 кількість тварин знизилася на 396 особин. З листопада місяця, умовно кажучи, почався карантин у зв'язку із чумою м'ясоїдних. І сталося це практично півроку тому. Навіть більше. Через це не було як такої повальної стерилізації. Безумовно, через відсутність повальної стерилізації тварини почали плодитися активно. Відповідно до цього великого стрибка, великої зміни чисельності ми не спостерігаємо. Також, можливо, це пов'язано не тільки з відсутністю стерилізації, а й з відсутністю як такої програми, яка повинна бути на підприємстві «Центр захисту тварин». Наше підприємство діє зараз згідно зі статутними і своїми якимись правилами. Але програми, за якою вони б вирішували це питання, немає. І все ніяк вона не прийметься. Нагадаємо, протягом трьох днів з 8 до 10 серпня у Миколаєві відбувався підрахунок безпритульних собак. Волонтери поділили місто на сектори, використовували спеціальну мобільну систему. Як це відбувалося, за допомогою відеозв'язку розповів Віктор Копач. Три дні рахували волонтери, які могли зайти, обрати собі сектор, вибрати сектор, той, що ближче до них, той, що вони знають, стягнути мобільний додаток, їм приходив зразу логін-пароль. В 7 годині підрахунок відкривався, мобільний додаток ставав активний, і в 9 годині підрахунок закривався, всього 2 години. По методиці, і мобільний додаток вже ви просто не могли нічого додати. Зразу автоматично всі дані передавалися на сервер, і їх вже автоматично оброблялися, і далі стандартно. От ви бачите зараз, яка картина є в місті Миколаєві на 2018 рік. Це є 4503 собаки в момент підрахунку на вулицях міста. Процент стерилізації майже 15, і потенційно власницькі ми бачимо, це є майже 13%. Ми зараз детальніше в порівнянні побачимо, бо тут є так само стан тварин, це є стать тварин, і якщо є якісь там захворювання. За результатами підрахунку, 98,1% собак у місті здорові. Також 94,1% мають ідеальну масу тіла. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.